Мені здається, що в першу чергу Росія повинна вивести свої війська з Донбасу, віддати контроль над кордоном, повернути захоплений анексований Крим, а тоді ми можемо повноцінно сісти і розмовляти, як рухатись далі. В кінці кінців Росія – великий сусід України, і вона нікуди не дінеться, і ми про це пам'ятаємо. Але поки що Росія веде себе не як друга, як ворог. А что вы будете делать для того, чтобы останавливать на Донбассе войну и возвращать Крым? Є декілька методів. Безумовно, потрібно посилювати і підтримувати міжнародний тиск. Потрібно підсилювати міць української армії, яка буде стримувати будь-яку агресію ворога. Але паралельно дуже важливо не забувати про те, щоб змінювати на краще українську економіку і підсилювати внутрішню українську державу і зробити так, щоб українці відчували покращення. Це, по-перше, підніме і моральний дух, а головне, це покаже, що ті реформи і взагалі та позиція проєвропейська, яку зайняла Україна, починає працювати. І це дасть і всередині країни стимул великий, і для наших партнерів в Європі ще більше стимул підтримувати нас. Нужно ли йти на якісь уступки, щоб все-таки освободити воєнний плен чи політзаключення? Дивіться, так, по-перше, я не дуже розумію, чому ми маємо, ми не вважаємо, що вони порушили закон. Ми вважаємо, що вони були незаконно захоплені. Є рішення судів, які треба виконувати. Але безумовно, ми будемо готові на, я б сказав, для нас пріоритет звільнення і військовополонених моряків, і всіх, хто зараз є в російських тюрмах, політичних в'язнів і так далі, і так далі. Їх насправді більше тисячі людей. І дуже важливо, щоб Україна з одного боку чітко старалася вирішити це питання, з другого боку не попалась на крючок. Знаєте, коли тобі кажуть, чуть-чуть, от ми зараз віддамо, а ви нам зробіть це і це. Тобто нам потрібно все-таки проявляти силу. Як приклад, покажу вам приклад, коли недавно були слухи. Я не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що ідея була така, що Росія була готова розмовляти про повернення моряків, якщо ми признаємо їх тими, хто порушив закон. Я вважаю, що це неприпустимо, я вважаю, що це принизливо, і це не тільки моя позиція, наприклад, одного з батьків військовополонених Василя Сороки, його батько Віктор Сорока, який є членом нашої команди, сказав, що він не уявляє собі, щоб його син повернувся додому в наручниках. Це принизливо для держави. Тому треба шукати достойні методи. Безумовно, завжди у всіх переговорах є питання компромісів. Тактичні компроміси, мабуть, можливі, вони будуть, але стратегічні переходи червоних ліній, які би привели до послаблення чи втрати української державності, або українського суверенітету, або українських позицій по нашому руху в Європу, ми не допустимо. Если вы станете депутатом, будет очень жалко, если вы уйдете из музыки. Я не піду. Я сказав уже багато разів, я збираюсь продовжувати займатися музикою незалежно від того, чи буде в мене мандат чи ні. Будете давати концерти? Безумовно, просто менше, тому що буде менше часу. Без цього я перестану бути собою. Політик, який носить маску і не має стержня, це політик минулого. Нам потрібно бути автентичними. А моя автентичність в тому числі в тому, що я музикант. Останнє про мову і російський язик. Русский язык – это часть Украины? Должен оставаться в Украине? Дивіться, половина приблизно, трошки менше, але давайте говорити, приблизно половина громадян України так чи інакше послуговується в побуті російською мовою. Цей факт ми розуміємо, усвідомлюємо. Ми цінуємо право будь-якої людини в Україні розмовляти її рідною мовою, в тому числі російськомовних людей, це абсолютно нормально. Але ми вважаємо, що українська мова є державним символом України, і вона має бути захищена. Російську мову є кому захищати, румунську мову є кому захищати, угорську, польську є кому, а українську мову, крім України, захищати нема кому. Більше того, ми вважаємо, що ті російськомовні патріоти, які сьогодні захищають Україну, та й взагалі всі українці, які мають рідну мову російську і вважають себе українськими патріотами, вони це добре усвідомлюють, цю проблему, тому що до україномовних українців Росія може дотягнутися тільки перекриттям газової труби або, на жаль,
так як вони вважають силою зброї до російськомовних патріотів, вони пробують достукатись через душу. І це достатньо небезпечно. Я впевнений, що всі ті, хто говорить російською і розуміють цю небезпеку, вони, ну, як би сказати, вони відповідально до цього відносяться. Ми не асоціюємо керівництво Росії, яка не сприймає саму ідею України, можливо, як повноцінної незалежної держави, з російською мовою і культурою як такою. Але ми будемо захищати українську. Дякую. Не забудь підписатися, будеш в курсі самих важливих новостей з Європи.